Що ця банка молока простояла в холодильнику 4 дні, охолола. Зараз я зберу це молоко домашнє. Я хочу приготувати сир по рецепту, який присилали мені ви. Щоб не морочитися в одній банці, зараз ми все зробимо. Зараз трішки вершки я зберу зверху. Які гарні вершки, коли молоко добре в холодильнику відстоїлося. Жадно я не буду, оце стільки вершків достатньо. Зараз так переколочу це все. Молоко не скисло. І зараз я його просто накриваю кришечкою, і хай воно нагріється до кімнатної температури. Тому що якщо я відразу поставлю в духовку, то банка лопне, вона дуже-дуже холодна. Хай Молоко, тут трішки. яке я збираюся на сир, уже другу добу стоїть тут тепло, навіть сонце, і воно не кисне. Воно не кисне, мені прийшлось додати сюди 6 ложок сметани, тому що саме воно не хоче. І що, знаєте, трішки гіркеньке. Я позвонила продавчині Наташі, вона каже, корова була до бика, і тому молоко гірчило. Який буде сир, подивимося. Але я додала сметанки. О, відразу пішло, бачите? Відразу. А так, ну не хоче киснути і все. Ну що, Баночку. молоко, дивіться, я ще нікуди не ставила. Як додала сметанки, моментом пішло. Відділяється сиворотка, прямо видно. Нікуди ще його не ставила. Хай ще постоїть у мене тут. А рано вранці, завтра я подивлюся, що мені робити. Чи відкидати, чи поставити ще в гарячу кастрюлю, чи просто в гарячу духовку. Але дуже гарно відділяється сиворотка і нема ніяких проблем. Нічого не тянеться. Зараз хвилиночку. Дивіться, прямо зерна сиру. Отак. Ще така сиворотка, ну, не прозора, білого кольору. Ще поставлю в каструльку і прогрію трішки її, цю масу. Але, можливо, вже можна і відкинути. Бачите, повністю прямо без температури, без підігрівання, без духовки, на теплі, яке повітря на вулиці стала отака ця маса. За сметанки. Дякую вам. Ви мені писали, що потрібно чорного хлібу, шматочок сюди додати. Все дуже-дуже гарно виходить. Знаєте, поки я залишила, сама поїхала з дому, мама подумала, що все вже готове, і відсідила вже сир. Дивіться, дивіться, який вийшов гарний сир, без прогрівання, без нічого. І, можливо, якщо прогріли, то сиворотка була більш така, як кажуть, прозора. Але ми сиворотку п'ємо, і там трішки залишки є, то не страшно. Тобто мама навіть зробила сир. Дивіться, який гарний сир. Тобто це дуже-дуже легко. З холодильника вершки я зняла, ви бачили, але це домашнє молоко дуже важко загущувалося, дуже важко кисло. А як тільки сметанки додала, прямо на очах. Так що готуйте, навіть мама приготувала цей сир без якихось проблем. А цю сивороточку до холодильника і будемо пити. Пити і щось на ній готувати. Нічого не тягнеться, нічого, просто дуже-дуже гарна і сиворотка. Дивіться, яка чиста. І сир так само. До побачення, до нових зустрічей.